Вітаю, це новини світу. Студія Андрій Городиський з міжнародними підсумками дня. Уламки в морі. Єгипетські військові знайшли речі пасажирів літака, що зник напередодні. Перший допит. Підозрюваний у виконанні терактів у Парижі заговорив перед суддями. Страх і ненависть у прямому ефірі. Американського ведучого не на жарт перелякав павук. У морі знайшли особисті речі пасажирів і частини літака, який учора впав поблизу грецького острова Карпатос. Про це повідомили єгипетські військові. А глава Міноборони Греції додав, що виявили фрагменти тіл. Уламки лайнера знайшли за 300 кілометрів на північ від єгипетського міста Олександрія. Докладно розкаже Анастасія Лебега. У Середземному морі триває масштабна пошукова операція. Уламки літака видивляються кораблі авіації Єгипту, Греції, Великої Британії, Франції, Кіпру, Італії та Сполучених Штатів. Що стало причиною падіння, невідомо. На думку єгипетської влади, найімовірніше це була терористична атака. Не відкидають інші версії, зокрема технічні неполадки. До слова, жодне з терористичних угруповань відповідальності за зникнення літака на себе не взяло. Розслідуванням займаються французька та єгипетська прокуратури. Тероризм – найбільш імовірна причина. Це моя особиста думка. Ми перевіряємо усі теорії, але жодна не в пріоритеті, так як ніщо не вказує на причини. Більше того, ми все ще шукаємо уламки. Франція працює разом з Єгиптом та іншими країнами. Наш літак зараз там, інший на підході. Ми повинні знайти уламки будь-якою ціною. Так само чорні скриньки, тому що ми хочемо дізнатися усю правду. У Франції сім'ями тих, хто був на борту зниклого аеробуса, опікується Національна федерація постраждалих від нещасних випадків. За словами її секретаря, найбільша проблема нині – брак інформації. Щоб дізнатися хоч трохи більше, з Парижа в Каїр прилетіли родичі пасажирів. Я хочу знати, де мій син, що робить уряд. Літак єгипетської авіакомпанії виконував рейс Париж-Каїр. Лайнер зник з радарів напередодні, після того, як увійшов у повітряний простір Єгипту. На борту було 66 людей, здебільшого єгиптяни і французи. Загалом громадяни 12 країн. Анастасія Лебега, новини на Першому. Албанія готується стати членом Європейського Союзу. Переговори щодо вступу до ЄС країна збирається розпочати до кінця року. До цього її уряд планує запровадити судову реформу. Це одна з вимог Ради Євросоюзу. За словами албанського прем'єр-міністра Еді Рама, реформування судової системи розпочалося більше року тому і вже добігає кінця. Офіційну заяву на вступ до ЄС Албанія подала ще 2009-го. Щоб стати членом Євросоюзу, їй необхідно здійснити певні реформи, а також знизити рівень корупції та організованої злочинності. У Тайвані вперше главою держави стала жінка. Вже відбулася її інавгурація. Цай Інвен, яка очолює опозиційну демократичну прогресивну партію, перемогла на президентських виборах ще у січні. На противагу колишньому керманичу, своїм головним пріоритетом Цай Інвен називає посилення незалежності Тайваню від Китаю. Про інші міжнародні події дивіться далі. Парламент Туреччини ухвалив перший пункт закону про зняття депутатської недоторканності. Суперечливу конституційну поправку підтримали 373 законодавці, проти – 138. Якщо законопроект ухвалять, це призведе до судового переслідування членів прокурдської народно-демократичної партії. Якщо у другому турі за документ проголосують 367 депутатів, справа буде за президентом. В іншому ж випадку винесуть на референдум. Головний підозрюваний у скоєнні паризьких терактів Салах Абдеслам прибув до суду, де має відбутися його перший допит. У Франції Абдеслам перебуває у в'язниці суворого режиму неподалік від Парижа. Вранці його доставили до суду під посиленою охороною. Влада і сім'ї жертв сподіваються, що свідчення підозрюваного пролють світло на діяльність іділ у Європі та допоможуть з'ясувати причетних до паризьких нападів. Минулого року, 13 листопада, під час серії терактів у Парижі загинуло 130 осіб. У Нігерії знайшли другу з понад 200 дівчат, яких 2 роки тому викрили бойовики ісламістського угрупування Боко Харам. Її ім'я поки не розголошують. За словами речника армії, дівчина була серед майже 100 жінок і дітей, яких звільнили військові під час операції у штаті Борно на північному сході Нігерії. Військові не виключають, серед урятованих можуть бути інші дівчата. Першу зі зниклих, 19-річну Аміну Алінкек, з немовлям бійці знайшли 2 дні тому. У квітні 2014 року зі школи нігерійської міста Чібок бойовики Боко Харам викрали 276 дівчат. Кільком десяткам з них вдалося врятуватися. Доля решти невідома.
Кількість жертв від затоплень та зсувів ґрунту на Шрі-Ланці зросла до 63. Більше як 130 людей зникли безвісти. Через сильні зливи вода в багатьох районах країни і далі піднімається. Найбільш постраждали від повеней райони округу Коломбо. Через негоду тисячі жителів були змушені покинути домівки. У пошуково-рятувальних роботах влада задіяла військовиків. За словами синоптиків, дощі не припиняться до середи наступного тижня. Олена Рябічева, новини на Першому. Дональда Трампа використовують для вербування терористів, заявила учасниця передвиборних президентських перегонів у Сполучених Штатах Гіларі Клінтон. За її словами, республіканець-мільярдер, виступаючи з антимусульманськими заявами, провокує терористів. Тим часом сам Трамп залишився єдиним кандидатом у президенті від республіканської партії і своєю чергою активно критикує Клінтон. З нами на прямому зв'язку оглядач Української служби «Голосу Америки» Богдан Цюпин. Богдане, вітаю. То що останнього закидають республіканці демократам? Вітаю, Київ. Якщо говорити про те, що республіканці закидають демократам в цій кампанії, то, власне, простої відповіді на це запитання немає. Чому? Тому що Дональд Трамп виявився настільки особливою такою постаттю, наскільки різким претендентом, що говорити про якусь спільну позицію республіканської партії зараз неможливо. Він розколов партію. І, наприклад, ось тут у Конгресі лідер республіканської більшості Пол Райан досі відмовляється офіційно підтримати кандидатуру Дональда Трампа, попри те, що фактично у липні ми очікуємо, що саме його кандидатура буде офіційно затверджена як офіційна кандидатура від партії республіканців на виборах восени. Проблема в тому, що Дональд Трамп заявляє, що він не політик, що він буде діяти нетрадиційними різкими методами, і багатьох це лякає. Лякає настільки, що, зокрема, сьогодні у газеті Washington Post у розділі «Думки, погляди» з'явилася стаття, яка стверджує, що Америці загрожує не що інше, як фашизм. Стверджується, що Дональд Трамп, поширюючи страхи, поширюючи звинувачення на адресу чи то мусульман, чи то іммігрантів, фактично на хвилі цих страхів і погроз може прийти до влади, ставши тираном, який скористався демократичними методами. Та навіть такі стурбованості лунають у США. Київ. У демократів натомість ще не закінчилися ці внутрішні перегони, і Хіларі Клінтон складає конкуренцію Берні Сандерс. Які перед фінальним етапом праймеріз демократів, які настрої в цій партії? Андрію, сьогодні знову Гіларі Клінтон заявила, що на її думку Берні Сандерс, її єдиний суперник у перегонах партійних, не має шансів, що все скінчилося, вона набрала майже достатню кількість депутатів для того, щоб її офіційно проголосили кандидатом від демократичної партії. Проблема в тому, що Берні Сандерс, сенатор від штату Вермонт, відмовляється визнавати свою поразку, заявляє, що він буде далі боротися аж до партійного з'їзду у липні. Власне, залишилося не так багато, залишилися такі великі праймеріз у Каліфорнії, великі і для республіканців, і для демократів. І в другій частині, в другій половині червня буде останнє голосування на праймеріз тут у Вашингтоні, у столиці Сполучених Штатів. Але фактично усе йде до того, що Гіларі Клінтон і Дональд Трамп, ймовірно, будуть головними суперниками на президентських виборах восени у Сполучених Штатах. Київ. Дякую. З нами на прямому зв'язку з Вашингтона був оглядач Української служби «Голосу Америки» Богдан Цюпин. У США на одному з телеканалів із жахом загорланив ведучий прогнозу погоди. The national champion. Jeez, Louise! Так Брайан Гьюз відреагував на появу в студії велетенського павука. Чоловік розповідав про дощі у Західній Віргінії, коли побачив комаху, яка зависла на камері. Виявилося, що у ведучого на тарантулів фобія. Згодом, щоправда, він себе опанував і навіть посміявся над собою. Поменше неприємних сюрпризів глядачам бажає команда «Новин Світ». За мить зустрічаєте студійну Москвіну з підсумком дня в Україні. Я з вами прощаюся до понеділка. Гарного вечора.